В Івано-Франківську відзначили 100-річчя запровадження Державної служби України. Саме в ці дні 1918 року за гетьманату Павла Скоропадського були зусилля створити професійну державну службу. Хоча початки праці державних людей були ще в часи Київської Русі, основи державотворення впроваджував гетьман Богдан Хмельницький. На Прикарпатті статус державного службовця на сьогодні мають майже 3 тисячі осіб. Ці люди є професійними посередниками між владою і звичайними громадянами. Ветеран державної служби Івано-Франківщини Ніна Комар завжди тримала руку на пульсі суспільних подій. Вона вважає, що державний службовець, представник влади, повинен бути взірцем для людей в поведінці, в спілкуванні, навіть в побуті. Коли працюєш і коли віддаєшся повністю роботі, ти не думаєш про те, що треба комусь підслужувати. Ти постійно працюєш над собою, ти постійно працюєш в колективі, ти постійно працюєш з підвідомчими організаціями, які за тобою закріплені. І це найважливо, коли ти стаєш взірцем як колективу, так і тих трудових колективів, куди ти приходиш. В апараті облдержадміністрації на сьогодні працює 51 держслужбовець. В районах 571 чоловік. Їх називають чиновниками, забуваючи, що це слово від високого звання чин – людина честі і обов'язку. А це нелегко, особливо сьогодні. Що ж найважче? Тримати руку на пульсі тих подій, які проводяться в нашій державі. Тобто це спровоковано і тими реформами, і розумінням тих питань, які на сьогоднішній день є виклики суспільства перед державою. Тобто постійній бути в тонусі, бути постійному розумінні тих проблематики, яка є на сьогоднішній день між в суспільстві, здатність вирішувати, нагально впливати і давати можливість вчасно і в повній мірі виконувати ті вимоги, які ставить перед тобою держава і суспільство. Основні вимоги до державного службовця – це глибинне пізнання історії держави, збереження національної пам'яті, виховання патріотизму, підвищення авторитету України на всіх рівнях. Державний службовець – це та людина, яка має бути містком між владою і громадянами. І саме державні службовці повинні якісно і ефективно надавати управлінські послуги громадянам нашої держави. І тому ми хочемо, щоб надіємося, що саме реформа державної служби, реформа державного управління загалом здійснить ряд тих заходів, коли послуги державно-управлінські будуть доступні до кожного громадянина нашої держави. Чимало державних службовців Прикарпаття отримали високі відзнаки за працю. Митці підготували для них святковий концерт.